втрати. Але я був би нещирим, якщо б сказав, що ми можемо здійснити все, і це в наших силах, якщо не, скажімо, поруч з нами не буде українське суспільство. Якщо українське суспільство, також як і ми, кримські татари, в цілому українське суспільство, люди різних національностей. Я тут просто говорю про все громадянське українське суспільство, про всі версти українства, починаючи від вищої влади і завершуючи простими людьми, ну, вибачте, не простими людьми, просто громадянами, які, можливо, займаються щоденним просто виживанням своїм, що як тільки ми здамо Крим, далі буде продовження подальшої не просто експансії, захоплення України Москвою в різних її форматах. Не обов'язково, що зранку до вас прийдуть і російські танки, але контроль буде вже російський, а потім вже танки, вони будуть розміщені по плану, те, що вони люблять. І тому ми говоримо про те, що давайте все разом. І звідси у нас оця і акція мирна, ненасильницька акція «Світ проти насильства і окупації. Марш гідності». 3 травня ми все робимо для того, щоб разом з представниками української громадськості, разом з народними депутатами України, разом з парламентарями інших країн, щоб нам просто піти додому, до Криму. З території Херсонської області переходимо адміністративну межу і йдемо домой. Крим.